Ранок 19 липня у Рівному розпочався з урочистого відкриття дошки пам'яті герою Роману Корнійчуку, який здобував освіту в 17-й гімназії у Тинному. Колектив навчального закладу пригадав випускника, якою світлою він був дитиною. Директорка гімназії Галина Грищенко переконана, що прямуючи до школи, учні зупинятимуться біля портрету і пам'ятатимуть подвиг свого земляка. Наш Ромчик. Саме таким я його пам'ятаю з дитинства. І коли сьогодні говорять про Романа, що це світла людина і світла душа, це не просто слова. Це дійсно так. Навіть сьогодні, ідучи, а це мій сусід разом з тим, вулицею мені не вистачає того Романа, того погляду і його «Добрий день, гарного дня вам». Після випуску з гімназії Роман отримав фах муляра-штукатурника в училищі, а також кілька років попрацював майстром. Потім було навчання на заочній формі у Луцькому національному технічному університеті. Повномасштабне вторгнення у Романа почалося волонтерством. Згодом прийшла повістка і чоловік без роздумів пішов захищати державу. 22 вересня минулого року життя 35-річного молодшого лейтенанта обірвалося на Донецькому напрямку. Сьогодні особливо хотілося б подякувати для мами. Тата, на жаль, немає. Декілька місяців тому тато залишив цей світ. Подякувати за те, що виховали такого сина. Цінності і світоглядні позиції будь-кого формуються в сім'ї. Урочисто відкрили дошку пам'яті Романа Корнійчука, його дружина та донька. Після цього близькі і знайомі герої поклали квіти під його меморіальну табличку, вшанувавши військовослужбовця. Співчуття родині Романа і вічна слава захиснику. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.